привіт усім глядачам східного варіанту. Ми на Донеччині. Мене звати Христя Луцяк, і у цьому випуску прифронтових історій ми поспілкувалися з бійцями батальйону «Свобода» бригади швидкого реагування Національної гвардії «Рубіж» про бої на Донеччині, ситуацію сьогодні, мотивацію хлопців воювати, перспективи цієї війни та ще багато-багато іншого цікавого у цьому репортажі. Тому не перемикайте, а поставте вподобайку перед початком основного відео. А ми починаємо. Кому интересно, вот так выглядит русский мир в реалиях частного сектора пригорода Северодонецка. Давай! Пошел! Це Донбас, дуже складна ситуація, це вже стало варіантом норми, на жаль. Це, знаєте, мені здається, якась комп'ютерна гра. Коли там оборона йде на там не по фронту, а там на 270, на 300-320 градусів. Та у нас навіть є досвід брати полонених дронами. Мегафон вчепили, підлетіли, сказали, жить хочеш, давай за дроном. Шлях мій, скажімо так, на війні розпочався, як і у багатьох у нас з піхоти. В принципі, батальйон «Свобода» як таковий сформувався ще на самому початку повномасштабного вторгнення. Приймав участь в обороні Ірпеня, Бучі, зачистки. Потім вже перемістився сюди, скажімо так, в нашу зону діяльності. Я до війни був взагалі не дотичний. Народився в місті Кривий Ріг, там жив, навчався. Пройшла моя юність, потім переїхав в Київ. В Києві працював менеджером з продажу. Не знаю, до війни взагалі жодного відношення не мав. Чесно кажучи, на початку 22-го року я думав, що в мене на роботі скоро буде підвищення, там буде дуже гарна заробітна плата. Я зможу собі дозволити там поїхати кудись за кордон, там гарно відпочити. Я керував компанією, яка займається утилізацією небезпечних відходів. Там різні промислові відходи, які потребують, скажімо так, спеціального поводження. Я займався тим, що ми давали сервіс, збирали їх, накопичували і передавали там підрядникам на переробку. Навіть коли Путін там заявив, що це приєднання типу Донецької, Луганської області, там вийти на кордон, я думав, що ця історія типу буде локальна на Донбасі, як і в часи АТО. Пішов військкомат, один військкомат сказав до побачення, а потім на оболоні, скажімо так, зустрів вже військових, які там почали вже, скажімо так, щось потроху бігати, осваюватися. Ну, примкнув, скажімо так, добровольчому підрозділу, який там сформувався із просто небайдужих людей. Ці кадри бійці зняли навесні 2022 року. На відео чоловіки, які донедавна були підприємцями та менеджерами, тримають оборону Сіверсько-Донецька. Бої за місто та логістика туди виглядали так. Папа, если я не поздравил тебя с днем рождения вовремя, вот я тебе показываю то, как мы переправляемся на ту сторону реки, потому что моста уже нет. Вот эта вот переправа, безопасно она точно не выглядит. Ну, что сказать, сегодня туда, вчера точнее туда, сегодня обратно. Собака, это у нас была тренировка. Это была тренировка. Вот так выглядит русский мир в реалиях частного сектора пригорода Северодонецка. А здесь живут мирные люди, военных здесь нет. А потім, я помню, це був якийсь дитячий табір, в якому нас там поселили, сказали, робіть собі тут позицію десь, і ми там почали якось окапуватися. Ну, все, щоб було розуміння, був я там. Був з нами один там старий воїн, який розказував, що він там дві війни пройшов, там десь він в миротворчих місіях участвував, атошник бувший. І діти, все. Типа там 18-19 років було хлопцям, які були зі мною. І коли там у нас сталася перша стичка, ну я не можу назвати це повноцінним боєм, ну просто перша стичка. Оцей воїн, я пам'ятаю, десь зник, ну, а ми з цими хлопцями, які, скажімо так, після цього дня стали вже чоловіками такими більш потужними, в принципі, прийняли таку стичку. По нам чим тільки не працювали, у нас за день міг відпрацювати там декілька танків, вертольоти, авіація, міномети в принципі не замовкали. Ну, в принципі, у них артилерійські здібності були досить високі і тоді, і зараз. І потім прийшов наказ на відхід,
І ми, я це прям пам'ятаю, ми коли уходили до переправи, це треба було йти пішки. Відстань була не сильно там велика, значна, але вона такою була адовою. Ну, скажімо, ну дуже багато хлопців виходили пораненими, там, скажімо, контуженими. Ніхто ж не казав, ми ж добровольці, там от свобода. Ми такі, ух, ми витримаємо все. Я пам'ятаю, навіть я от іду з цими речами, просто ззаді все взривається, ми там за собою позиції, в себе кашу, на жаль, прислужці лишити, не могли втягнути. Все підривається, обстріл дуже страшний був в цей момент. Я уходжу, я такий, Діма, ти сам це вибрав. Типу, все, давай, ні-ні. Можна було дома на дивані, ну ти вирішив іти сюди. Тишина, спокійствие. Ну, багато хто каже, типу, це вже третя світова чи не третя світова. Ну, треба розуміти, що вона буде ну, не така, як була друга, да? Вона там відрізняється. Тобто, ну, якщо взяти по факту протистояння, що є чітко поляризований світ, є там вісь зла, ну, як от було в Другій світовій Німеччина, там, Японія, Італія з сателітами, да? Там, різними країнами, союзниками, так само ж ми зараз спостерігаємо. Да? Є типу там явні сателіти, такі як там Іран, там, Північна Корея, які підтримують Росію там, от, відкритим постачанням зброї, є такі там скриті країни, які там ну, не так публічно підтримують, але по факту теж підтримують. Перше, я так ну, розумію, що ніхто не готовий до якогось рішення, яке там приведе до швидкої поразки Росії. Це потрібен величезний ресурс, якого у нас, очевидно, немає. Всі бояться якихось там неконтрольованих наслідків умовних. І чому це буде тривати довго? Тому що, ну, типу, до горизонту, в якому видно, що от ресурс Росії вичерпується, там, як фінансовий, так і збройний, так і людський, ну, його немає, він не проглядається зараз. Такий горизонт у нас, ну, очевидно, що він ближче, тому що їх ресурси більше, але, ну, зрозуміло, що у нас просто нема вибору, ну, тобто, там, понятно, що це не буде, як то кажуть, там, типу, до останнього українця, бо це, ну, наратив ворожої пропаганди, але ну, типу, ми воюємо за саме існування держави і нації. Ми не можемо тут зупинитися за своєю ініціативою. Ну, тому що це якби ну, тобто для нас капітуляція це смерть. А якщо ми за цю країну прийшли і тут ну, загинуло багато наших побратимів, то ну, типу, розвернутися і піти. Знаєте, коли задають питання, там був законопроєкт там, про демобілізацію там, за 36 місяців. Задавали питання, ну, там у мене навіть там, не знаю, дружина, напевно, мене не дуже підтримує, зрозуміє. Я типу кажу, що треба бути послідовним. Ми прийшли, ми маємо тут ну, битися фактично до кінця. Ще я зрозумів, що от, ну, в поточному форматі, якщо в нас лишається той рівень підтримки плюс-мінус, який є від союзників, тому що без нього вже, ну, на жаль, бо війна, очевидно, закінчилася, але гіршим результатом, не тим, яким ми розраховуємо. От, то ну, я розумію, що ця історія надовго. Да? Тобто в поточному форматі вона реально може там ще спокійно тривати там пару років, кілька років. Але з іншого боку, ну, завжди ж є варіант якогось, скажімо так, нелінійного сценарію, коли так, типу, внезапно раз, типу, там, і щось відбудуться якісь події, які ну, ніхто не може передбачити. Так, ну, часто буває, що тобто, все, що кажуть там якісь експерти, прогнози, потім якісь там ну, щось таке можна майже випадково відбувається, все йде інакше. Тобто, ну, то історія якби вивчається постфактум, наперед там щось прогнозувати складно. А те, що було тоді, тоді це було, я не знаю, в деяких моментах, як гра якась там Counter-Strike, я не знаю, якийсь Call of Duty, де просто можна було стріляти у всі сторони. Те, що зараз, це війна технологій. І десь між тим і цим є ще оцей період, якраз коли у нас була там Курдюмівська кампанія, да, Бахмутська кампанія. Був період, коли такий перехідний, коли не почали з'являтися дрони-спостережники, там мавіки, да, які ми зараз всі збираємо. Наприклад, зараз, я думаю, вже чули, там є проблема там, у наших FPV-шників шторка, да, що дуже ускладнило, ефективність FPV упала там, майже на 50% з появою цієї шторки. Вони просто забивають нам картинку, показують нам якесь своє відео і все. З'явилось це на одному якомусь напрямку і масштабувалось зараз на всю лінію. Якщо раніше ми могли під'їжджати десь там до кілометр-півтора кілометра від нуля, зараз вже такої можливості немає. Тобто, в принципі, виросла кількість спостережників і виросла кількість вражаючих засобів. Ми ж так само. Собственно, зараз більшість логістики виконується важкими дронами. Тобто це великі, там для когось аграрні. Вони літають, тягають хлопцям воду, їжу, для того, щоб менше було рухів, тому що найбільші втрати вони йдуть безпосередньо при логістиці. Дуже сильний вплив там противника всіми вогневими засобами, вони дуже сильно наростили застосування БПЛА, там, дистанційне мінування, ну, ми можемо з чим порівнювати. От ми там, фактично на минулій ротації зима там,
перша половина весни ми домінували. Ми коли приїхали там середина літа, ми побачили, що ворог робить фактично те саме, що ми робили з ним. Та у нас навіть є досвід брати полонених дронами. Ми мегафон вчепили, підлетіли, сказали, жить хочеш, давай за дроном. І все, і є навіть вже досвід, коли вперше, напевно, в Україні повністю дроном підлетіли, знайшли, підлетіли, сказали, провели аж до своєї безпілотної позиції, самі вивезли, передали далі по службі. Тобто, ну, скажімо, за дронами вже якесь майбутнє. На жаль, ми маємо налаштовуватися там, по суті, до чогось подібного з Ізраїлем, да? Тобто, що у нас постійно буде там ворог-агресор з боку, і чим сильніша наша буде армія і, скажімо так, резервний рот як спротив, тому що ну, регулярна армія не може бути там надчисельною. Ну, якщо це буде модель, будуть розуміти, що при першій же там агресії зразу піднімається під рушницю, стає там сотні тисяч мотивованих і навчених людей, це буде обмежувати від повтору. Є, якщо чесно, насправді всі втомились. Але є розуміння, що ми повинні це робити. Ми обрали, як добровольці, ми самі обрали цей шлях, і ми будемо далі це робити. Є люди, які ламаються, але є дуже стійкі хлопці, які продовжують. Хлопці і дівчатка, насправді, на фронті дуже багато. Є люди, які зараз розуміють, що треба воювати. Ну, і, звісно, як і усюди, є ті люди, які будуть ховатися до кінця свого життя. Ну, коли це все закінчиться, я думаю, моя дитина спросить мене, чим я займався, в мене буде відповідь. Я вважаю навіть, що найбільші герої – це наші дружини, які чекають нас вдома, це наші родичі, це наші матері. Я взагалі вважаю, що в мене дружина – героїня, вона майже всю вагітність була одна, мене не було, я був на війні. Коли народилася дитина, я був на родах, буквально там через 10 днів я вже уїхав на війну. Я не чую від неї якісь слова слабкості. Я розумію, що це сильна жінка, яка, скажімо так, ну я не помилився, коли одружився. Ну, це насправді складний момент, коли ти розумієш, що там твоя дитина росте і там такі самі дитячі, самі в чомусь класні для батьків роки проходять, ти цього не бачиш просто. Да. Але і так само, ну, типу, коли ти встиг жити родиною, звик жити родиною і там ви звикли все робити там разом, то навіть якісь там от суто побутові речі, вони, ну, там от, у дружини займають дуже багато сил і енергії, ну, просто важко навіть фізично, морально, і, на жаль, на відстані ти ці питання там не можеш так прям всі вирішити, але, ну, якось стараємося спілкуватися, підтримувати один одного. Зрозуміло, що то, що наш вибір там захищати, ну, інколи от із-за таких моментів важко сприймати родині, але, ну, щоб, якби, хтось же мусить це робити. Якщо не ми, то хто? Друзі, аби цей матеріал побачило якнайбільше людей, поставте вподобайку та поширте його у свої соціальні мережі, аби ваші друзі та рідні побачили також історію наших бійців. Ну, а поряд з тим, підписуйтесь на східний варіант та забігайте у коментарі до цього відео. Там ви побачите інформацію, як підтримати незалежну журналістику в Україні, аби таких матеріалів було ще більше. Тому побачимося вже у новому випуску зовсім скоро. Бережіть себе!